Співпраця між Закарпаттям та краєм Височиною знову дає свої плоди. Для закладів освіти Хуської громади закордонні партнери привезли потужні генератори, які розподілили у садочки. Генератори передані на заклади дошкільної освіти, у сільські заклади освіти. Потреба щодо генераторів у нас сформована давно, ще на початку опалювального сезону. Окрім додаткових джерел електропостачання, під час візиту партнери привезли на Закарпаття 2 автобуси. Ми приїхали вже вчергове з гуманітарною допомогою. Привезли 2 автобуси та 9 генераторів. Перший автобус ми віддали прикордонникам в місті Чоп, а оце, що позаду мене, для ваших діток. Автобуси для громади надала чеська фірма «Здар», яка знаходиться у місті Ждар над Сезавою, що є містом-побратимом Хуста. В Хусті я був ще 5 років тому, і сьогодні я знову тут. Край Височина прийняв рішення, що буде дарувати автобуси Закарпатській області, а наша фірма також вирішила долучитися та прийняти участь в гуманітарній допомозі. Ми не плануємо зупинятися, і результати нашої роботи ви зовсім скоро побачите. Транспорт передали Липчанському закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів, адже саме тут найбільш критична ситуація з перевезенням учнів. У Липчі навчаються діти 6 присілків. Географія школи така, що ми підвозимо учнів із 6 присілків. І у школі було 2 автобуси. Один автобус забрали на потреби військових, і залишився один автобус 2006 року. Бачите, в якому він стані. Ми працювали з перевізниками, тому що дітей все одно потрібно підвозити, і безмежна вдячність нашим чеським друзям, які подарували автобус, і наші діти зможуть комфортно доїжджати до школи. Налагодити комунікацію та сформувати потреби вдалося дуже швидко. Чеські партнери відразу відреагували. Вже за місяць після домовленості вантаж в Україні. Ми працюємо з краєм Височина і безпосередньо з нашим містом-партнером Ждар над Сезавою. 1 березня було телефонний дзвінок, а сьогодні маємо 1 квітня, це тривало 30 днів. Ми вже маємо багато ідей, окрім гуманітарки, це якби їхня власна ініціатива. Окрім гуманітарної допомоги, ми будемо також працювати над інфраструктурними проєктами разом з краєм Височина, продовжувати співпрацю. Співпраця між Чехією і Україною триває вже не перший рік. За час війни дружні зв'язки стали ще міцнішими. Хуський міський голова зазначає, що надалі працюватимуть для реалізації спільних проєктів. Дуже приємно, що колеги, друзі наші з Чеської Республіки, які зараз зробили нам дуже гарний подарунок, і не тільки сьогодні подарунок, а з початку війни вони дуже-дуже нам багато допомагали. Ну, насамперед, і гуманітарною допомогою, і медикаментами, і харчуванням. Це була дуже допомога. Я би хотів подякувати голові краєвого уряду із Височина, який в черговий раз приїхав. Ми настільки побраталися із чеськими нашими друзями, колегами, що ми стали як рідні. Ми зустрічаємося, говоримо, спілкуємося, і вони дуже боляче переносять військову агресію Росії до України і максимально, так би мовити, допомагають все те, що можуть допомагати.